Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Сьогодні вступила в дію нова редакція українського правопису. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Максим Стріха. Текст правопису опублікували на сайті Міністерства освіти і науки. Мовознавець Галина Бачинська розповіла свою думку щодо нового правопису. Ці зміни були на часі, тому що той правопис, яким ми користувалися до сьогоднішнього дня, він не повністю показував риси української мови. І дуже часто він відбивав риси російської мови. І таким чином виходило, що українська мова не є самостійною мовою. Цей правопис якраз націлений на те, щоб показати, що українська мова самостійна, що ці студенти, які до нас прийдуть з вересня місяця, тобто нові абітурієнти, ми їм будемо вже пропонувати вимоги нового правопису. Ті студенти, які вже пройшли якісь етапи вивчення, звичайно, ми їм все рівно мусимо сказати про ті вимоги, тому що вони вже в майбутньому підуть в школу, вони підуть в суспільство і вони мають нести ті зміни, які є на сьогоднішній день. Викладач кафедри мовознавства в Тернопільському педагогічному університеті Оксана Вербовецька каже, ця редакція потребує доопрацювання. Є дуже багато такого, що не спрощено, а в принципі ускладнені самі правила. Є багато слів винятків, які не враховані, тому що в одному правилі вони позначені як винятки до одного правила, в іншому правилі, де треба було б, наприклад, правопис «і» в словах іншомовного походження, слово не вписано як виняток, а де дефіс – це саме слово написано з «і», але воно не показано, його не показано як виняток при іншому правилі. Чого ще би треба було? Треба було би все-таки внормувати вимову і правопис сам в деяких правилах, тому що дуже багато є неузгодженості і неточності. Якщо вже винятки подавати, то подавати винятки, напевно, що варто було би усім. І все-таки перевірити, щоб одне правило не суперечило іншому правилу. І хочеться все-таки спрощення. Нову редакцію правопису вже прочитала студентка філологічного факультету Ольга Мариновська. Мені її, зокрема, подобається, тому що це є повернення до чогось нашого ідентичного, але важко звикнути і хотілося б проводити більше курсів для ознайомлення. Зокрема, ми з одногрупниками порадились і хотіли б вибрати на наступний семестр спецкурс з нового правопису. У школах новий правопис вивчатимуть з 1 вересня цього року, каже начальник управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома. За її словами, перед початком навчального року вчителів-мовників запросять на обговорення. Це буде обговорення українського правопису, де найбільш актуальніші питання і незрозумілі моменти будуть врегульовуватися і вчителям пояснюватися, чому так, а не інакше. Разом з тим ми маємо розуміти, що наші підручники на сьогоднішній час не пристосовані до українського правопису, тому де будуть такі теми, вчителі самостійні, але повинні пояснювати відповідно вже до нового правопису. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини. Головою української делегації в тристоронній контактній групі знову став Леонід Кучма. Про це сьогодні на спільному брифінгу повідомив президент України Володимир Зеленський. Вже 5 червня буде перша зустріч тристоронньої групи на чолі. Хочу вам представити, на чолі я дуже намагався, дуже хотів, щоб це була провідна, професійна і людина, яку поважають в Україні і не тільки за кордоном, на чолі Леоніда Даніловича Кучми. Ось сьогоднішня зустріч президента країни показує, що в мене є така можливість і в той групі, яка сьогодні створена в нормандському форматі, зробити свій внесок. Тристоронню контактну групу з мирного врегулювання ситуації на Донбасі утворено в червні 2014-го. Про це у Франції домовилися представники нормандської четвірки – очільники України, Німеччини, Франції і Росії. До групи увійшли перемовники від України, Росії та ОБСЄ. Майданчиком став Мінськ. Спершу групу українських представників очолював Леонід Кучма. Торік він склав повноваження, після нього представником України став колишній прем'єр та міністр оборони Євген Марчук.
Поліції відомо про замовників вбивства кременецького активіста і депутата Кременецької райради Віталія Ващенка. Про це заявив керівник поліції області Олександр Богомол сьогодні на прес-конференції, в якій також взяла участь вдова Ващенка. Прізвищ поки що не називають, оскільки прокуратура і слідство не висунули цим особам підозри і не направили справи до суду. Вдова загиблого Віталія Ващенка розповідає, справу у суді розглядають впродовж 2 років. По замовнику поки що ніяких зрушень немає, і тому я хочу, щоб донести до громадськості, почути якісь, можливо, є якісь нові напрацювання, якісь нові слідчі дії проводилися в поліції. Керівник головного управління поліції області Олександр Богомол заявив, поліції відомо про осіб, причетних до замовного вбивства. Є ряд людей, про які я особисто переконаний, що вони причетні до цього злочину, але поки прокуратура і слідство немає, не, скажімо так, не висунули підозру і не направили відносно них справу до суду. Серед тих осіб, які ми перевіряли і перевіряємо зараз, хто міг бути причетний до замовлення також співучасті в цьому, є і судді, є і прокурори, є і лісники. На прес-конференцію приїхала хрещена Віталія Ващенка Нонна Чухраюк. Жінка каже, справу намагається затягнути. Вона показує Олександру Богомолу публікацію у Кременецькій газеті. Великими буквами написано: «Поліції відомі замовники вбивства Віталія Ващенка». Це що? Ми всі догадуємося, що замовники зв'язані з судовою справою, з прокурорами і тими, що різали ліс, що крали землю, з ними зв'язано. Як так розслідується? Я зверталась в прокуратуру, відкрито. Я розумію, не буде, але буде затягування. Ми перевіряємо людей, замовників, і якщо би було достатньо відомостей для того, щоб оголосити підозру, замовнику, повірте, що вона би була вже оголошена. Колега Віталія Ващенка, голова громадського об'єднання «Народна рада» Віталій Савчук каже, якщо слідство будуть затягувати, звертатимуться до верховних органів влади. Це різноманітні подання на рівні депутатів Верховної Ради, це клопотання до Генеральної прокуратури та Міністерства внутрішніх справ. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Як повідомила речниця прокурора області Леся Гурецька, процесуальний прокурор коментарів щодо розслідування у цій справі не дає. Віталія Ващенка побили в Кременці 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від тілесних ушкоджень він помер в реанімації місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилися дружина і 2 синів. 2 квітня 2018 року Зборівський райсуд оголосив вирок організатору вбивства Олександру Закутньому і виконавцю Максиму Кондратенку 14 років в'язниці, виконавцю Олексію Цимбалюку 13 років. Їхньому спільнику Станіславу Бабенку 4 роки ув'язнення. Усім засудженим присудили сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого. Обвинувачені подали апеляцію. Актори Тернопільського обласного драмтеатру імені Тараса Шевченка готуються до прем'єри вистави «Олена не прийшла додому». Її ставлять за п'єсою українського драматурга Олександра Володарського. Нею закриватимуть театральний сезон. Режисер-постановник вистави В'ячеслав Жила. Сьогодні на великій сцені театру відбулася генеральна репетиція. На ній побувала Анжела Шова. Репетицію вистави розпочали зі сцени, коли одна з головних героїнь, Олена, у якої не складаються стосунки з доньками, вирішує піти з дому. Мені була потрібна довідка, щоб покрити пропуски. Потім я пішла в універ, а мама кудись у справах. Де треба, там і шлепість. Я в тебе забула спитати. За сюжетом це комедія з 2 зникненнями і з 2 головними героїнями Оленами. Одна доросла, друга – підліток, яка тікає з родини, бо не може порозумітися з батьками. Працювали над п'єсою, яку драматург Олександр Володарський написав у 2019 році близько 3 місяців, розповів режисер-постановник В'ячеслав Жила. Саме свіжа п'єса українська, сучасна, про наше життя-буття. Це як 2 окремих сім'ї, 2 окремих сцени. 2 окремих сюжета,
але які об'єднані одною метою і одною ідеєю. І якщо в першому варіанті ми бачимо сім'ю і їхні відносини, в другому варіанті інша сім'я, і що відбувається із дорослими людьми, із молодими, і ну, сьогоднішній день. У постановці задіяна вся молода трупа театру. Алла Кулішевська та Маргарита Василишин, які виконують ролі Олен, про своїх героїнь кажуть. Напевно, як кожна жінка, вона мріє віднайти те своє жіноче щастя, від якого метелики в животі. І незалежно, в якому жінка віці, вона хоче бути щасливою. Вона хотіла більше свободи, хотіла волі, батьки хотіли її дуже контролювати. І вона от вирішила на протест втекти з дому. Народна артистка України Наталя Лемішко у виставі виконує роль Тетяни Сергіївни, яка за сюжетом бореться за щастя внучки. Для мене моя онучка коліжанка, і ми такі змовниці трошки з нею. І от в тому заключається моя роль. Я такий ніби зібраний образ всіх бабусь сучасних, теперішніх. Директор, художній керівник Тернопільського драмтеатру Борис Репка розповів, скільки коштує постановка вистави. Вистава порівняно з іншими прем'єрами, вона не є такою аж дорогою, тому що це сучасні костюми, хоча треба було їх всіх шити. Деякі костюми сучасні ми просто купили в магазинах, вони вже є готові. Приблизно десь біля 110 тисяч на сьогоднішній день така прем'єра. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Вистава, прем'єра якої в Тернополі відбудеться 9 червня, була поставлена в березні цього року на сцені Черкаського музично-драматичного театру, повідомив режисер-постановник В'ячеслав Жила. Олександр Володарський – це український драматург, сценарист, письменник, який народився в Києві 1954 року. У 90-ті роки працював заступником першої в Україні гумористичної газети «Блін», заснував у газеті «Київські відомості» гумористичний відділ «Клуб Голохвостова», автор п'єс «Людовик і Фрейліна», «Мільйон за родимку», «Вредна Настя», був автором журналу «Фітіль», написав сценарій мультфільму «Ішов трамвай 9 номер», який отримав приз «Срібний ведмідь» на Берлінському кінофестивалі 2002 року. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у підсумковому інформаційному випуску о 19 годині. Дочекайтеся.